колір. Там написано, а там що, там є опис технічний, який я закриваю ці презентації, вашу сторінок опису про цей проект. І після того я пишу чесно на червону букву. Не фарбувати гідранту, тому що це пожарова частина, яка має означати, от, якщо станеться пожар, треба сюди брати. Який буде фарбувати? Голову покрасити. Я прикручу валіз.
Wiem, ja też szykuję sobie w brodę, ale teraz wracam do domu i poczytam, czy ja mogę po prostu zrobić to z niekompletnymi dokumentami, żebym po prostu miała satysfakcję. Hi. Да, ну просто не знаешь, они там как бы меняют песни, на месте могут